Найнеобхідніший напій на планеті – вода. Найпопулярніший напій, як вважає більшість, – кава. Сотні мільйонів чашок споживаються землянами щорічно. Відома у всьому світі ямайська кава Blue Mountain – один з найсмачніших і елітних колекційних сортів на планеті. Жителі Ямайки по праву цим пишаються. Вони так і кажуть: «Ми дали світові нову релігію – Растафарі, нову музику – рейкі і нову каву». Якщо є на землі рай для кави, то він знаходиться на крутих схилах блакитних гір Ямайки. Родючий вулканічний ґрунт, регулярна кількість опадів і вкриті туманними хмарами острови, захищені від палючого сонця. Саме тут і виростають одні з найкращих кавових зерен в світі. Якщо ви справжній гурман і здатен оцінити витончений і вишуканий смак, тоді вам обов'язково варто скуштувати каву Blue Mountain. Этот кофе входит в пятерку самых дорогих кофе мира. Именно ямайскую стопроцентную арабику должен попробовать каждый гурман кофейный, кофеман и коллекционер. Із зерен кави Ямайки «Блакитна гора» вариться напій найвищої якості, з тонким, рівним і чистим ароматом. Смак відрізняється легким винним присмаком та неперевершеною гармонією. Що особливого в цьому кофе? Тільки на Ямайці ростуть такі маленькі плантації такого кофе, і тільки на Ямайці существують такі кліматичні умови, що змягчує кофейне зерно. Уже природа его насыщает карамельным и шоколадным мягким привкусом. 100% арабика, она всегда горькая. Но особенность ямайского кофе в том, что он очень мягкий, хотя он очень крепкий. Для настільки вишуканого сорту кави і абсолютно незвичайне нестандартне приготування. Саме так, виконуючи всі тонкощі, ви зможете насолодитися справжнім смаком Blue Mountain. Особенность кофейного зерна в том, что он очень жирный. Его даже когда в руку берешь, он маслянистый, вот маслом прям покрытый. Перед приготовлением мы его перемалываем. Обязательно тщательно, потому что консистенция должна быть как мука. Мы берем медную турку и закладываем в нее кофе. Ложим 2 чайные ложки из расчета на 1 чашку. Еще мы добавляем сахар. Аккуратненько перемешиваем. Ставим его на песок. Если вы варите в домашних условиях, тогда ставите сразу на огонь. Перемешиваем. Сейчас кофе выпустит свой аромат, и его нужно заливать ледяной водой. Перемешиваем. Оставляем его в покое. Сейчас поднимается первая пена. Ее мы обязательно должны выложить в чашку. Ставим турку. Она должна немножечко остыть, успокоиться, и температура должна в кофе упасть. Ни в коем случае мы не даем кофе закипеть. Если кофе закипел, аромат больше не будет таким. Это неправильное приготовление кофе. Вкусовые качества теряются его. Якщо ви хоча б раз в житті тримали в роті будь-який напій, при цьому затиснувши ніс, то швидше за все погодитися з тим, що коли не задіяний нюх, смак здається досить нудним. Більшу частину відчуття від напою ми отримуємо завдяки нюховому епітелію в носі, на який і впливають сотні нестійких ароматичних сполук. Перед тим, як насолодитися смаком Blue Mountain, необхідно на повні груди вдихнути його аромат і лише після цього пригубити. Саме так ви повною мірою відчуєте його чудовий смак. –